Для мешканців будинків, що на проспекті Миру 57/6/2/3, вже стало доброю традицією відвідувати пленарні засідання у міській раді. Люди постійно змушені відвоювати єдине вільне місце біля їхніх будинків. Пан Кулаков – це директор фірми «Кінтак» або «Легпром», якщо інакше його знають, хоче на цьому місці збудувати багатоповерховий будинок. Цього будинку не хочуть три прилягаючі до цієї ділянки будинку, тому що він закриває абсолютно вікна. Там порушення всіх норм, відступів від будинку. Будується він в охоронній зоні дитячого садочку. Це попри те, що хмельничани за власний кошт вже взялися будувати дитячий майданчик, однак невгамовний забудовник все ж намагається отримати дозвіл на оренду земельної ділянки, кажуть обурені мешканці. Наше питання вже з приводу цього розглядалося, ми вроді як перемогли, але чомусь це питання кожен раз знову піднімається і знову ми сюди повинні приходити і знову повинні відстоювати наше право на дитячий майданчик і на територію коло будинку. На попередній сесії депутати не підтримали забудовника. Здавалося б, питання закрите, але сьогодні знову ті ж самі гості в ту саму хату. В порядку денному питання щодо цієї ділянки і знову забудовник опинився біля розбитого корита. Випадків масового будівництва у Хмельницькому лише за останнє півріччя зафіксовано більше десятка. До прикладу, п'ятиповерхівка на вулиці Соборній, про яку вже йшлося у наших попередніх випусках. Ініціативна група досі не припиняє спроб зупинити реконструкцію ювелірного магазину «Діамант», власником якого є депутат міського ради Валерій Буяновський. Люди стверджують, згоди на розбудову не давали і вважають будівництво незаконним. І вкотре за допомогою звернулися до міських обранців. У випадку невиконання наших вимог ми залишаємо за собою право, стаття 55 Конституції України, звернутися до суду для захисту своїх прав, скасування незаконних рішень міської ради та притягнення винних до відповідальності. Вот эта инициативная группа, которая колошмутит весь дом. Когда я начинали мы это все дело, я обходил всех соседей, в том числе муж там сидит одной женщины, Алена, не знаю, как, извините, отчество ее, который был тоже не против. Но, извините, я не знал, что если муж не против, а жена против, значит там же все решает жена. Мы не можем в центре места залишати конфликт в таком уровне. Ну не можем, треба его вирішувати. Тож запропонував створити комісію, у складі якої працюватимуть комунальники, архітектори та громадські активісти. За 10 днів вони мають перевірити всі документи на реконструкцію. Міські обранці цю пропозицію підтримали, а щоб все ж налагодити контроль за розбудовою обласного центру, утворили управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю. Ми маємо право, і це в інтересах територіальної громади, створити відповідне управління і здійснювати, на якого будуть покладені функції щодо видачі дозволів на початок будівництва, прийняття об'єктів експлуатації і таке інше. Тобто всі функції контролю, які зараз здійснює Державна архітектурно-будівельна інспекція, будуть передані до органу місцевого самоврядування. Оперативно і без обговорень міські обранці ухвалювали рішення, які стосувалися земельних питань. Їх було більше 30. Також визначалися із наданням матеріальної допомоги та заснували почесну відзнаку міської громади «Мужність і відвага».